Присягаю народу України. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет України та незалежність України, дбати про благо Вітчизни та добробут українського народу. Присягаю дотримуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Слава Україні! Вітаю вас, бажаю успіхів. Будь ласка, сідайте. Надійшла заява про перерву з заміною на виступ.